2018 рік у Міністерстві інфраструктури називають роком децентралізації «Укравтодору». Компанія передала понад 120 тисяч кілометрів автошляхів на обласний і місцевий рівні. Тепер за їх утримання відповідатимуть місцеві органи самоврядування. Вони ж стануть розпорядниками коштів. Цього року лише з дорожнього фонду регіони отримають понад 11 мільярдів гривень. А на ремонт і реконструкцію державних доріг, які залишилися у відомстві «Укравтодору», спрямують близько 18 мільярдів. 2 мільярди на Київ-Харків-Довжанський, 2 мільярди на Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка, 2 мільярди на Харків-Богодухів-Охтирка, 1 мільярд на Житомир-Чернівці. Наше основне завдання – за 5 років з'єднати якісними дорогами усі регіональні центри країни.